Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. Справу про дорожньо-транспортну пригоду за участю службового поліцейського автомобіля, яка трапилася 12 квітня, прокуратура передала Державному бюро розслідувань, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Травмовану в ДТП Уляну Палешок сьогодні виписали з хірургічно-стоматологічного відділення обласної університетської лікарні. Лікар Уляни Андрій Зелінський від коментарів на камеру відмовився. Не на камеру розповів, що пацієнтці надали необхідну медичну допомогу. За його словами, її стан задовільний і надалі за здоров'ям дівчини спостерігатимуть за місцем проживання. Травмована Уляна Палешок готується до виписки. Збирати речі допомагають їй мама і брат. Виписку аргументують мою тим, що для мене на велике щастя, що немає нічого серйозного, немає нічого страшного, що дитина може перебувати вдома, оскільки її там зашили, те поставили шину. Уляна розповідає, як вона себе зараз почуває. Вже краще, лише болить оком тут, кровоєлів і гематома, і ще голова болить. У мене там перелом верхньої кістки, щелепи верхньої, і зуби, одного зуба немає, половину, бо відламався. І вони мені зробили таку міні-операцію, що поскручували це все дротами і поставили шину. І сказали, що 14 днів маю ходити з цим. Після 14 днів маю знімати. Реабілітація дівчини триватиме 2-3 роки, каже Уляна. Брат травмованої Павло розповідає, звернулися до прокуратури і Державного бюро розслідувань. Ми подали заяву в прокуратуру для того, щоб прокуратура вилучила кримінальне провадження в слідчих та передала розслідування для процесуального керівництва в Державне бюро розслідувань, для того, щоб це все відбулося об'єктивно. Також окремо мама подала заяву в Державне бюро розслідувань для того, щоб взяли цю справу на контроль. У палаті дівчини також її хлопець, водій автомобіля Мазди Омелян Вітровий. Ми подали заяви, що ми потерпілі в цій справі, бо в нас ще ніхто нічого, ніякі свідчення ніхто не брав. І далі ми будемо намагатися, щоб винні були покарані. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Приватний стоматолог, до якого сьогодні звернулася травмована, підтвердив діагноз Уляни. Перелом верхньої щелепи розповіла її матір Людмила Палешок. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 квітня близько 23 години на трасі Мишковичі-Прошова. Зіткнулися службовий автомобіль поліції і легковий автомобіль «Мазда». Це кадри з відеореєстратора, які нам надав водій «Мазди» Омелян Вітровий. Ви бачите момент зіткнення автомобілів. П'ятнадцятого квітня речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що підозрюваний у ДТП 28-річний Олег Лола, який був у машині патрульних під час аварії. Його звинувачують у порушенні правил дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння і без водійського посвідчення та інкримінують посягання на життя працівника правоохоронного органу. Ця стаття передбачає позбавлення волі строком від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль «Мазда». Порушено два кримінальних провадження за цей факт. Олег Лола, який за версією поліції спричинив аварію, сьогодні від коментарів відмовився. Телефоном він розповів, що в райвідділку в нього забрали водійське посвідчення. Після цього він з поліцейськими не спілкувався. В Тернопільському міськрайонному суді щойно розпочалося заключне слухання у кримінальному провадженні щодо вбивства таксистки Євгенії Кордупель. Попереднє слухання було 3 квітня. Тоді на засідання не з'явилися захисники підозрюваних Петра Лукача та Олександра Дегтяра. Вбивство таксистки Євгенії Кордупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду, її розглядають впродовж 2,5 років. За цей час відбулося понад 30 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Кордупель Інна Радібова. Підозрювані у вбивстві Петро Лукач та Олександр Дегтяр до 4 травня перебуватимуть під вартою. На слуханні зараз наша кореспондентка Любов Гадомська. Більше про це слухайте о 20:30.
60 пасок і 50 пряників випекли сьогодні студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі під час благодійної акції «Збери великодній кошик воїну АТО», повідомила директор з навчально-виховної роботи цього закладу Стефанія Грицишин. Продукти для випічки збирали самі, а також частину привезли волонтери логістичного центру. Світлана Лазорик розповість більше. Від 8 ранку 40 студентів технологічного відділення та відділення готельно-ресторанного бізнесу Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі печуть паски та пряники для українських військовослужбовців в приміщенні навчального закладу. Другокурсник Ігор Кривий замішує тісто. Керує процесом майстер виробничого навчання Ольга Мучинська. Вона ж і ділиться рецептом. Попередньо кип'ятили 400 грам молока, його остужували, тоді додавали дріжджі, цукор, сіль. Після того ми додали олію, додали жовтки, щоб паска була жовтого кольору. Тоді ми додали масло, почали місити, промішуючи під час цього, як замішували, поступово вливали маргарин і поставили в тепле місце, щоб воно підійшло гарненько. Коли тісто підходить, ми додаємо масло, обмішуємо, досипаємо родзинки. Також можна давати курагу, можна ще якісь прянощі додавати. Ну, в даному випадку ми давали тільки родзинки. От ми замісили тісто, і коли воно підійшло, ми його розважуємо в формі по 350 грам. Після цього тісто ми ставимо, щоб воно підійшло, і тоді ставимо в духовку запікати. Випікають паски 50 хвилин. У цей час інша група студентів розмальовує медово-імбирні пряники. Вважаю, що до такої акції варто приєднатися. Для того, для те, що вони роблять для нас, я думаю, це саме найменше, що можемо зробити для них. Використовуємо такі малюнки. Можливо, це може бути і верба, вербова гілка, бантики, курочки розмальовуємо. Хочемо, щоб ці імбирні пряники і паски принесли радість і позитивні емоції воїнам. І ми бажаємо, щоб вони були смачні і їм все сподобалося. Випікали паски і пряники до 16-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Триватиме акція «Збери великодній кошик воїна АТО» до 24 квітня. За цей час випечуть 200 пасок і 100 пряників. Їх передадуть волонтерам логістичного центру, які відправлять поштою військовим на усі передові позиції, повідомила директор з навчально-виховної роботи цього закладу Стефанія Грицишин. За її словами, вперше акцію «Збери великодній кошик воїна АТО» провели у 2015 році. Аудіодиск із казками, які озвучили 40 вихованців Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру, репрезентували у цьому навчальному закладі. На диску 10 казок шести тернопільських письменників, тривалість начитаних творів – 2 години. Записували їх 32 години. Цих дисків є 100, майже усіх їх передадуть у заклади, де навчаються діти із вадами зору. Цей диск створили у межах проекту «Казка і поезія Тернопільського краю», каже куратор проекту Оксана Ратушняк. Це кадри, зроблені під час запису аудіодиску. Частину казки «Музика серця» Валентини Семеняк озвучує Єлизавета Паньків. Між собою оксамитові трави, як же поніли лісові потічки, як гучно витанцьовували на дихах. А це готовий аудіозапис казки, у якій автора озвучила Єлизавета Паньків. Він неймовірно ними тішився. Ще пак, адже дивак був надзвичайно талановитим. Влітку, восени, взимку і навесні він уважно прислухався до мінливого світу. Пташки зліталися до його фруктового саду. У досвіта дивак прокидався разом із сонечком. Я здебільшого була автором. Була ще бабусею. Було таке, що переписували багато разів, але були незрозумілі слова, спочатку було трішки важко, а потім все було добре. Я творча людина, і мені це до душі. Це вже другий аудіодиск з казками, створений у межах проекту «Казка та поезія Тернопільського краю». Більше про це дивіться у наступному випуску новин. І на цьому у мене все. З оновленим випуском чекатиму вас тут о 19-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці «UA Тернопіль». Побачимось!